Екологійна секція Коцурської основної школи «Братство єдинство» з нагоди Дня планети 22 апреля акцію ушурювання побережжя і місту Завілля організує у школу 5 років. От коли ще член екологічної секції? От 2017 року. А працю ще учленила? Працю вже любимо чистити природу і околиську. А що це няшка був задаток? Няшка мій задаток був, да ошмірла ми лавки і да офарбіме лавки з лаком. А робила ще то зараз і скорі? Ні. А як ще ви знала, як треба? А указав мій пайтаж. У няшкайшій акції помогли традиційні спонзори – Карнекс, Вітал і Суноко, а ті ж і місна заєдніця Коцур. Няшмеме забудь ані наставніков Коцурської основної школи «Братство єдинство», хтори любя природу і дзечне помагаю, але найважніші ношителі акції – то самі школяри, хтори наїсце уживаю у тим.